Всім добрий день. Перекупив я собі отаку от штучку. Я думаю, багато з вас здогадується, що це таке. Вчора привіз, зібрав. Сьогодні будемо їхати пробувати. Пробувати, як вона працює. Зараз заводжу трактора, чіпляю її, чіпляю ззаді воза і їдемо, пробуємо, щось трохи поб'ємо. Так, ладно, буду я збиратися. Це 120-та. 120-та. Так, ну що ж, збираємося. Пробуємо спочатку трактора завести, чи заведеться. Може там акумулятори сіли. Я його не заводив вже, певно, з півтора місяця. Якщо все заведеться, поїдемо, попробуємо попрацювати. Так, ладно, далі включимося. Так, приїхав я у берег, тут от купа всяких кущів. Зараз поставлю прицепа, відчіплюся, підійду трактором так, щоб одразу на прицеп кидати. І будемо пробувати. Що ж, під'їжджаю я. Якось попробую включитися, показати. Так, якось такий, короче, запаркувався як міг. Трошки фігово, бо нічого, я буду якось відгортати. Неохота його землі збирати. Ну що ж, будемо пробувати. Зараз пару гіляк спиляю, буду запускати. Буду мати як включитися, покажу. Самому трошки погано, але помаленьку і бачимо. Ось стільки набив, ось як рубає. Ось я зразу з дерева обрізаю і зразу туди пускаю. Треба, ну, звісно, з лентою було б набагато краще, але працює нормально. От, зараз попробую вам продемонструвати. Якщо в мене моєю рукою, то вийшло щось получиться. Галяка здорова, блядь. Ну, короче, валюрить надежно. Хоча на землю трохи падає, бо не встигає відкидати, але працює нормально. Так, ладно, буде працювати. Постараюся зняти, показати. Так, ну що ж, от результат. Ну, бив я майже повний прицеп, ще забрав грубші гіляки. Ось такий от результат. Трошки самому тяжкувато, звісно. Це все діло кидати, носити. Цей було б, був би з лентою, було б, звісно, набагато попроще. Але факт явний. Роботу він свою виконує. Стільки я забарився, десь годинку часу забарився. Набив прицепчик, все, зараз буду їхати додому. Так, я думаю, це поки що ще не кінець. Десь я приїду, ще щось включуся, доснімлю. Так, якось так, ладно, попер я, короче, домой. Так, всім привіт! Знову я приїхав по зрубілочкою по дрова. У нас такий дощ почався, що просто жопа. Того разу, що я надрубив, мені хватило майже на 5 днів. Цього разу, коротше, я не буду під'їжджати вже до воза. Взяв з собою такого от ящичка. Зараз будемо підставляти ящик, будемо бити в ящик і висипати на віз. Що ж, почнемо працювати, бо дощ де щось постараюся зняти, показати. Зараз будемо добирати ту саму вербу, що я брав. Буду її добирати. Так, погнали. Так, десь півгодинки я попрацював. Блін, хочеться щось зняти трохи. Взяв з собою навіть цю підножку. Дощ такий фігачить, пускається раз за разом.
зараз тільки телефону намочу. Не знаю, зараз спробую поставити, може щось знімлю. А то я почти його дорізаю до кінця. Настільки от набив. Це півгодини часу. Причому сам. З ящиком, коротше, з ящиком набагато краще і набагато швидше. Ящик набив, висипав і все. Я тако підставляю його сюди. Воно сюди набиває. Ту фігню я зняв. Під мішки. Бо його, коротше, якогось чорта, я не знаю чого. Його щось забиває трохи. Треба рукою проштурхувати. А без цієї штуки якраз нормально. Так, зараз попробую я щось трошки зняти. Поки дощу немає, поставлю на триногу.
Так, закінчив я грузитися. Не добрав я всього, от лишив пеньочок невеличкий. Я його на другий раз приїду. Приїду, заберу. От така от купа ломак вийшла. Знизу рубані, зверху грубі. Так, ну що ж, якось так. Я думаю, це десь хватить пущі на тиждень. Може навіть більше, ніж на тиждень палити. Верба сира, але в кутлові горить нормально. Палити можна. Апарат просто прекрасний. Мені сподобався. Працює нормально. Ну я сильно великих не пхав, не хочу я пробувати. От. Що він перебиває, як перебиває. Не хочу я давати йому піздюлін. Так що хай працює. Я лучше мені не тяжко, я можу трошки грубше пилкою перерізати. Так. Що ж, буду я їхати додому. Я думаю, на цьому буде все. Що ж, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати для вас щось знімати, показувати, розказувати. Десь буду ще тут, ще щось попробуємо зняти. Так, що ж, поки що все. Лайк, пальчик догори. Слава Україні! На все добре!